славна в Юрика дружина. Всім далась вона в знаки, а Аскольд і Дір найперші, найславніші вояки. Нудно їм сидіти вдома, без походів, без боїв. І вони прохають князя, щоб на волю їх пустив. Князь подумав і дозволив. Попрощалися вони із такими ж вояками, посідали на човни. Припливли до краю Волхов, далі витягли човни і в лісах шляхів шукають до чужої сторони. Бачать, річка, довго нею геть на полудень плили, аж угледіли на горах місто, вежі і вали. Приплили на берег, вийшли і питають у полян, хто живе у цьому місті, хто тепер у ньому пан? Тут колись жили та вмерли Кий, Хорив, Такщек, брати. А тепер ми під Хозаром животі та дань плати. Не журіться, Дір промовив, за мечі Аскольд гукнув. Кожний птахом стрепенувся, кожний гнівом спалахнув. Стали вільними поляни, вихваляють вояків, а Аскольда разом з Діром вибирають на князів.